Сьогодні п'ятниця, 2 грудня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт 4 провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс-ТВ» і онлайн-видань «Ніквєсті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю вас! На випадок можливого блекауту на території Миколаївщини Державна служба з надзвичайних ситуацій розгорнула 38 пунктів незламності. Як вони працюють та де знаходяться, розкажуть кореспонденти телеканалу «Март». Випити теплого чаю, відігрітися, зарядити гаджет, зв'язатися з близькими та подолати ймовірний блекаут. Для цього на всій території України облаштували пункти незламності від ДСНС України. Як вони працюють на Миколаївщині, ми бачили на власні очі. Через масовані удари росіян по критичній інфраструктурі у багатьох містах України тривалий час немає світла, води, опалення та зв'язку. Миколаївська область, яка ще донедавна була прифронтовим регіоном, не виняток. Аби українці мали змогу зігрітися та вийти на зв'язок з рідними, в усіх областях відкривають пункти незламності. Пункт незламності працює цілодобово. Є інструкції, яку допомогу люди можуть тут отримати. Це зарядити свої мобільні пристрої, гаджети, отримати безкоштовний інтернет Starlink, отримати гарячі напої та необхідну допомогу, ліки, медикаменти і тому подібне. Пункти, що функціонують на базі Державної служби з надзвичайних ситуацій, укомплектовано генераторами, засобами обігріву, комплектами освітлення, системами зв'язку, зокрема й супутникового, медичними аптечками та інформаційними куточками. Пункти незламності працюють цілодобово, 24/7. Цілодобово перебуває черговий, який зустрічає людей, які сюди приходять, та допомагає їм в усіх їх питаннях. Перебування людей в даному пункті незламності є необмеженим. Необмежений час є на одну особу, але людям потрібно розуміти, що більше людей потребують допомоги, і вони не одні. 23 листопада, у день блекауту, до пунктів незламності прийшло чимало мешканців. Тут вони могли зарядити гаджети, подзвонити рідним або ж вирішити робочі справи. За один день конкретно на цю локацію завітали кілька сотень жителів Миколаєва. В перший день блокауту було приблизно 200-250 людей, це до обіду. Вже так люди стояли і до комендантської години. Повторюю ще раз, пункти незламності працюють цілодобово. Загалом на базі Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області функціонує 38 пунктів незламності. З них 25 – стаціонарні на базі частин – інші у форматі розгорнутих наметів. Окрім підрозділів ДСНС, такі пункти працюють при районних і міських адміністративних будівлях, школах та інших соціальних об'єктах. Відстежувати їх розташування можна на державному сайті незламність.gov.ua та за допомогою інтерактивної мапи. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для «Є новин». У Миколаєві будівельні бригади зашили ОСБ-плитами вікна у всіх багатоквартирних будинках, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Загалом це 874 багатоповерхівки, повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Якщо раптом працівники пропустили якийсь будинок чи помешкання, жителі міста можуть звернутися до контакт-центру при Миколаївській міській раді або зателефонувати за номерами, які зараз бачите на екрані. Вітаю, друзі! Сьогодні я отримав інформацію від департаменту ЖКГ, що ми закрили всі вікна в багатоповерхових будинках. Якщо ми когось пропустили, бо це людський фактор, обов'язково напишіть про це в контакт-центр або зателефонуйте за номером 1588 і повідомте. Що стосується приватних будинків, також працюйте з головами районних адміністрацій щодо отримання фанери, ОСБ-плити для того, щоб закрити ваші вікна. Ну і звичайно, що ми продовжуємо працювати над відновленням дахів. Вже більше половини ми закрили, продовжуємо цю роботу. Деякі дахи законсервовані і робота по ним продовжиться навесні, коли дозволять погодні умови. Тримайтеся, далі буду інформувати вас щотижня про хід відновлення міста Миколаєва. Будьте на зв'язку. Так переможемо. Слава Україні! Розміновують деокуповані території Миколаївщини, рятують птахів та поповнюють автопарк новими автівками. Так зараз проходять будні працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Подробиці дізнавалися мої колеги. Тож більше у наступному сюжеті.
Три дні тому автопарк рятувальників Баштанщини поповнився двома сучасними пожежними автоцистернами марки «Рено». Їх доставили волонтери гуманітарного штабу «Центр підтримки бізнесу», а закупити допомогли члени міжнародної організації «Rotary International» з Литви, Індії, США, України, Норвегії та Данії. Нові машини згодом доповнять необхідним обладнанням. Після цього вони служитимуть надійним помічником для 7-ї державної пожежно-рятувальної частини. Одна з автоцистерн поїде до Снігурівки. Нині на деокупованих територіях тривають роботи з розмінування. Станом на 30 листопада сапери вже обстежили понад 300 гектарів землі та вилучили 1365 боєприпасів, з яких 6 – авіабомби. До робіт залучали одразу 7 піротехнічних розрахунків головних управлінь ДСНС з Миколаївської, Одеської, Кіровоградської та Черкаської областей і третій спеціальний центр швидкого реагування з Одещини. Надзвичайники наголошують – не радять місцевим повертатися до рідних домівок до завершення розмінування територій. Підступні іниці російські окупанти заклали розтяжки та вибухівки всюди – у підвалах багатоповерхівок, лісопаркових зонах, дитячих садочках та школах. Попри небезпеку, вибухотехніки працюють і рятують не лише життя людей, а й птахів. Так, 30 листопада поблизу села Зоря Миколаївської області рятувальники знайшли сову з перебитим крилом, її забрали та передали в руки фахівця, який погодився виходити бідолашну. А вже вчора трьох кращих співробітників ДСНС нагородили відзнаками за відвагу в надзвичайній ситуації. Ще троє отримали нагрудний знак Міністерства оборони України – знак пошани. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для «Єновин». Миколаївська область стала першим регіоном, мешканці якого вже почали безкоштовно отримувати дрова. Їх роздають громадам майже місяць. Через низьку лісистість деревину привозять Укрзалізницею із західних областей. На місцях її розпилюють та доправляють за призначенням. Більше про це розкажуть кореспонденти телекомпанії «Ніс-ТВ». Велику кампанію із забезпечення прифронтових областей безкоштовною деревиною уряд розпочав восени. Кабінетом міністрів вже виділена субвенція для закупівлі дров в регіони. Вони можуть поставлятися, роздаватися тільки населенню та тим особам, які потрапили у наказ Мінреінтеграції номер 75. На Миколаївщині це охоплює частину громад Миколаївського, Баштанського та Вознесенського районів. На сьогоднішній день Миколаївщина у нас має низьку лісистість і забезпечення деревиною, паливною та населення в такої кількості неможливо за рахунок власних ресурсів. Але нас це не зупинило. Ми домовилися з ресурсними областями, а саме ми працюємо з Волинню. Ми перевірили багато цінових пропозицій і уклали договори з 10 державними підприємствами, які поставляють деревину. Ми Укрзалізницею її веземо в Миколаївську область, розвантажуємо до місць зберігання, де тергромади забирають її, роблять розпил, тому що це такі великі чурки і роздають населенню безкоштовно. Нагадаємо, що для забезпечення паливними дровами найбільш вразливих категорій громадян на прифронтових територіях уряд розподілив серед обласних військових адміністрацій 563 мільйони гривень. На жаль, і цього ресурсу не вистачить на всіх громадян в цих тергромадах, тому що це дуже великий об'єм. Тому є пріоритетність, це в першу чергу соціально незахищені категорії, це люди, які, будівлі яких зазнали руйнувань внаслідок ворожих атак, але не зруйновані, тобто в яких можливо провести зиму. Наталія Городова, Ігор Невідомський, «Ніс-ТВ» для «Єновин». На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва – телеканалів «Март» і «Ніс-ТВ» і онлайн-видання «Квєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!